Доброго дня. Щодо останньої дитячої провокації. Україна президенті növbəti дәфә видеомүрәҗәт paylaşıb. О, paylaşımında Русия hərbiçilərinə müraciət edərək silahı yerə qoymağı və evə qayıtmağı təklif edib. O deyib ki, biz evdəyik, torpağımızı, övladlarımızı, ailəmizi müdafiə edirik. Qələbəmizə qədər heç bir silahı yerə qoymayacağıq. Доброго дня. Щодо останньої дитячої провокації, що я не мав пропоную скласти зброю. Я можу пропонувати скласти зброю тільки військовим Російської Федерації і повертатись додому. А ми вже вдома, ми захищаємо свою землю, своїх дітей, свої сім'ї. Так що ніяку зброю ми складати не збираємось до нашої перемоги.